чертогі. Пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Засиляйте столи та секили, мами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Ви знаєте, сьогодні такий радісний день, давно такого не було. Щастя, радості і добра всім нам, миру на землі. І хай це Різдво Святе приносить в кожну сім'ю, в кожний дім злагоду, щастя, достаток. Всім здоров'я! З Різдвом Христовим! Сійся, родися, жито пшениця, всяка пшениця, льон по коліна, щоб вас голова не боліла. З Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василем! А на тому слові бувайте здорові! Так, так, так. Ну, Христос народився, славімо Його!